фракція «Батьківщини» намагалася проштовхнути цей законопроект. Але саме цікаве, коли ми з'ясували нарешті, що які поправки були там, то можу сказати, що була внесена лише одна поправка, де договори спільної діяльності доповнили словами, тобто замінили, в яких договори, в яких одним з учасників є державне підприємство та або є підприємство, в якому є частка держави. Чи є в Україні по договорам спільної діяльності такі підприємства, де немає частки держави? Немає. Тобто тепер всі маски, вони зняті, всі крапки над «і» розставлені. Цією поправкою намагалися все ж таки узаконити знижку ренти на газ для підприємств-видобувників газових олігархів з 70 до 29%. І тут же ніхто не ставить питання, як же ж буде наповнюватись бюджет, де брати 24,5 мільярди гривень для забезпечення субсидій для соціально незахищених верств населення, якими передбачається, що громадяни, які отримують уже в листопаді платіжки за газ, суттєво менше будуть платити за газ. Ось чому була головна ціль законопроекту урядового, в якому передбачалося, що державне підприємство все ж таки залишає собі 70, залишається 70% ренти на газ для того, щоб забезпечити надходження 24,5 мільярдів, які вже для людей, які вже оформили субсидії, це понад 3,3 мільйонів сімей в Україні, це 10 мільйонів наших громадян. І тому ще раз заявляю позицію Народного фронту. Ми будемо все ж таки відстоювати позиції, які були визначені урядовим законопроєктом, яким передбачалося, що рента для Укргазвидобування залишиться 70% для того, щоб все ж таки субсидії запрацювали. Ми не дамо зірвати процес надання субсидій для наших соціально незахищених верств населення. Дякую.